Так, всім доброго ранку. Як думаєте, куди ми їдемо? Ось мотки погрузили. Їдемо ми в Тернопільську область на змагання чемпіонату України кантрі-кросу. Так що буде дуже цікаво. Женя буде їхати на беті, я буду їхати на своєму ковіку. Батько, так скажемо, не їде на змагання, то їде Женя на його мотоциклі. А батько буде збоку. Да, батько буде збоку, буде наглядати, дивитися, коротше. Все, вирушаємо. Їдемо далі. Приїхала до Назара. Ось Назара мотик. Назар вже повністю так і готовий, що поставив захист тормозного диска, захист резонатора. І що? От Назар, він теж буде час задавати. Підготував, так, конкретно я. Така заводська гума. Буде їхати на ній. Апарат на прогресі. Покаже в кантрі-кросі себе. Це його перше змагання, до речі. Дивіться, це ось такий от, так скажемо, трамплінчик чи що, його не знаю. Вирили, щоб треба було це перелітати або біжати той стороною. Хто боїться, той біжає, а хто не боїться, той перестрибує. І там далі колодки, далі ті підйомчики там йдуть. Прям, ну, таке воно все. Женька їде вон до. Давай, давай, Женя. Хорош, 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 хорош. Давай, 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 давай. Хорошо їде, давай, давай, давай. Так, да, ми зараз перші будемо рушати. Саня, скажи щось на камеру. Ти приїдеш хоч три круга? Два. Ти маєш скільки? Коротше, виставляємося. По 10 чоловік чи скільки, так, десь по 10. І будемо пекти. Рушаємо, дивіться, в чому ми їдемо. MX1, MX1, MX1. Це буде жесть. Женя проїхав. Не знаю, скільки кругів, але так багато. Друзі, це вже вишикувалось, блін. Переживаю, капець, але то таке. Головне рушить. Назар зі мною зліво, там Саня, там Макс. Треба прогріти. Yeah.
була.
14-й. Yeah.
10 пішов, 2 пішов. Yeah.
Давай вперед! Ні, бляха! Чи, от, чіпляй зверху, зверху, зверху чіпляй! О, зверху, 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 все! Давай! Передачу, сцепление звук. Давай. Бляха! Все? Да. Все? Твою дивизию. Тримай, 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 тримай! Thank you.
Mm-hmm.
Бляха! Вони так забиваються, але складно. Ось чуть дерево не в'їхав. Блин, попереду колоди. Давай, треба скоріше перейти ці колоди. Взагалі не відчуваю. Я відчуваю? Я знаю, що не так забиваюся. Так, друзі, завершив коло. Не знаю, скільки кругів поїхав, не рифував, але я його завершив. Макс, вітаємо, машині! Це капець.